Вітання глядачам телеканалу ТС1. В ефірі програма «Ваше здоров'я», в рамках якої говоримо про профілактику та лікування різних патологій і не тільки. Отже, фундаментальний факт – українську державну систему необхідно реформувати. Напевно, медицина, вочевидь, є однією на перших місцях, на перших позиціях у цьому плані. Власне, про процедуру реформування медичної галузі, чи вирішить це гострі соціальні питання, а також про нову модель надання медичних послуг, обговоримо з нашим гостем. Василь Васильович Скрип, начальник управління охорони здоров'я Закарпатської ОДА, є сьогодні нашим гостем. Я вас вітаю, Василь Васильович. Отже, днями міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі підписав угоду про позику Світового банку на 215, якщо не помиляюся, мільйонів доларів. Куди підуть ці гроші? Відомо, що цей проєкт буде діяти в 8 областях. Що перепаде Закарпаттю? Цей проєкт буде дійсно діяти у 8 областях. У 2 областях це будуть великі проєкти, і по іншим 6 областям це субпроєкти. І цієї суми Закарпаттю перепаде 6,5 мільйона доларів. Це так звана інтервенційна кардіологія. У нас планується створити нове сателітне відділення на базі Хуської районної лікарні і забезпечити рівень надання хворим кардіологічною патологією на такому рівні, як воно у нас є сьогодні в обласному центрі, силами обласного кардіологічного диспансеру. Сюди входить і обладнання ультрасучасне, сюди входить і навчання персоналу, сюди входить і санітарний автотранспорт, реанімаційні машини, сюди входить обладнання цих машин і медикаменти. І тому я вважаю, що це дуже добре для нас. Шкода, що ми не війшли у великий проєкт по реформуванню, воно перепало деяким іншим областям, але я вважаю, що це також добре. Власне, всі кошти 6,5 мільйонів підуть на сателітний центр, так я розумію? Ні, там чи будуть іще якісь? Все це, що я перерахував, це, окрім того, і 6,5 мільйона доларів – це кредит Світового банку. А 10% до цієї суми ми повинні забезпечити із місцевих бюджетів. Власне, де буде плануватися, створюватися цей центр сателітний? Цей сателітний центр буде створений на базі Хуської районної лікарні. Буде окреме відділення інтервенційної кардіології, куди будуть звозитися хворі із 5 районів, які наближені до Хуста, і там буде надаватися їм допомога. А які терміни, яка перспектива? Перспектива 2 роки, 15-16. Проєкт вже в процесі реалізації. Отже, міністром також було оголошено про початок аудиту в медичних закладах. Що це означає? Що хочуть дізнатися завдяки в цьому кроку? Що це таке? Для того, щоб почати будь-які реформи, будь-які зміни, потрібно спочатку порозуміти, на якому етапі розвитку ми знаходимося. Саме тому робиться цей аудит і в наших медичних закладах. Це в першу чергу. Ми повинні розібратися з нашими штатами. Ми повинні знати, на якому етапі 3-рівнева допомога, перший, другий, третій рівень, ми повинні розібратися, на якому рівні, скільки лікарів, скільки медичного апарату повинно працювати. А то в нас, скажімо, на 3-му рівні є надлишок кадрів, на 1-му рівні в селах у нас не вистачає штатів. Друге, найбільш затратною формою надання медичної допомоги – це стаціонарна медична допомога. Мова йде про наші дільничні лікарні, які до сих пір існують, мова йде про районні лікарні, а також спеціалізовані лікарні, які знаходяться на обласному утриманні. От ми розбираємося зараз, чи обґрунтовано у нас така кількість ліжок. А кількість ліжок в нашій області на сьогодні – це 42 ліжка на 10 тисяч населення. Це значно менше, ніж в інших областях, але на мою думку і на думку управлінців нашої області це забагато. Тому ми повинні розібратися, який заклад, яку потужність повинен мати в майбутньому. Все це робиться для того. Для чого робиться аудит? Це робиться для того, щоб спрямувати ті кошти, які сьогодні, можливо, витрачаються на лишні штатні одиниці і посади, в тому числі управлінські. Ці кошти, які сьогодні використовуються на утримання ліжка, яке нераціонально використовується, щоб ці кошти не забрати з медицини, а підвищити прямі витрати на хворого у виді медикаментів, медичної послуги, харчування тощо. А чи йдеться, власне, у другому пункті, ви говорили про другий рівень надання медичної допомоги, чи йдеться про оптимізацію дільничних лікарень? За цим стоїть і, людський фактор, кадри. Я вам скажу таке, ми зараз готуємося до підсумкової колегії управління охорони здоров'я, яка відбудеться 25 лютого. І ми зараз в процесі вираховування цих цифр. Хочу вам сказати, що ліжко в дільничній лікарні в 2 рази дорожче, ніж в районній лікарні. Здавалося б, а чому це? Правда?
А саме тому, що, наприклад, в дільничній лікарні є 10 ліжок. На ці 10 ліжок є круглодобовий пост медичної сестри, це 5 посад. Круглодобовий пост санітарки, це 5 посад. Потрібно ще працівника кухні, потрібно ще постачальники, потрібно технічного працівника, потрібно автотранспорт. Представляєте, скільки там коштує одно ліжко? Дуже багато. У районній лікарні воно коштує дешевше. У спеціалізованому закладі, не дивлячись на те, що вони значно краще фінансуються, а один ліжкодень коштує значно дешевше. Тому ми повинні оптимізувати ці. Але це можливо лише при одній умові, якщо ми домовимося з громадами. Якщо ми, медики, органи влади, пояснимо громаді про те, що ту чи іншу лікарню, той чи інший медичний заклад стаціонарний не потрібно утримувати, а потрібно ці кошти спрямувати на розвиток, в першу чергу, первинної медико-санітарної допомоги. Я б сказала, прийдеться переконувати навіть. Переконувати. І не один раз. Так. Без цього, якщо ми не зацікавимо громаду, якщо ми це не пояснимо і не переконаємо, ніякі реформи і зміни, оптимізації проводити ми не будемо. Давайте до первинної ланки. Ви сказали, що, власне, не вистачає працівників, так, на первинній ланці. Фельдшерів, медсестер, я розумію, так? Чи це лікарів загальної практики? І лікарів також. Так. І лікарів. Чому? У нас же ж, наскільки мені відомо, медичний факультет почав випуск серйозний, так, велику кількість сімейних лікарів. Медсестер випускають і фельдшерів коледжі, їх 2 в Закарпатській області, 3. Чому такий не вистачає кадрів там, де вони саме дуже потрібні? Кадри потрібно мотивувати, їх потрібно утримувати. І утримувати не силою, а потрібно створювати умови про те, щоб лікар на селі захотів там проживати, розбудовувати свою сім'ю і працювати на цьому у селі. Правда? Тому як тут працювати в цьому напрямку? Випуск іде, так. Розподіл в села йде, а доїзд людина, яка направлена в село, на превеликий жаль, тим чи іншим шукає законну причину для того, щоб змінити місце направлення і залишитися в районі або в місті. Чи буде щось плануватися в цьому напрямку, щось змінити, покращити ситуацію? Я думаю, що реформа – це ж те, що залежить від медицини. Ми повинні, по-перше, привабливість цієї посади сімейного лікаря повинна бути значно збільшена. За рахунок збільшення заробітної плати і за рахунок гарних умов праці. Це значить приведення до норми стабелем оснащення медичних закладів на селі. Це, що стосується медицини. З іншого боку, органи влади повинні надати квартиру, повинні надати, навірно, ділянку земельну і зробити таку соціальну інфраструктуру на селі, щоб лікар не мав мотивації виїжджати і шукати інше місце роботи. Та й село було зацікавлено тримати хорошого лікаря, так? Ну, звичайно. У власному цьому. Отже, реформи передбачають застосування нових фінансових механізмів. Якою моделлю скористається загалом області, так? І чи є вже якісь напрацювання? Я, напевно, вже перейду навіть до наступного питання, якою буде підтримка місцевої влади, бо зрозуміло, що будуть міжбюджетні якісь відносини. Так, розвиватися в цьому напрямку. Так, що б я розпочав? Реформа на цьому етапі, от коли ми з вами сьогодні ведемо бесіду, в принципі, реформа дещо пригальмувала. З питань охорони це зв'язано з зміною влади, зміною керівництва, в тому числі Міністерства охорони здоров'я. Проводиться вивчення підсумків реформування охорони здоров'я в тих областях, де були пілоти на протязі останніх 3 років. На Закарпатті були пілоти? Не було. Це Донецьк, Дніпропетровськ і Вінниця. Поки що однозначного визнання позитивною цю практику немає цього. Тому ми зараз розбираємося. А як продовжувати? На сьогоднішній день зрозуміло, та реформа, яка була розпочата, в тому числі в нашій області, створення центрів первинної медико-санітарної допомоги, централізація швидкої медичної допомоги і інші речі, ми вважаємо так само в області, що всі ці речі, які були зроблені, їх потрібно розвивати і закріпити. Але як рухатися далі? Зараз ми з одної сторони чекаємо, оскільки конкретних директив з центру немає, а з другого боку ми розуміємо, що чекати так довго не можна. Тому ми розпочали. З одного боку, те, про що ми з вами говорили, це оптимізація структури з метою пацієнтоорієнтованості нашої медицини, а з другого боку, зрозуміло, нам потрібно покращити фінансування. Фінансування бюджетне є лише таке, яке воно є. Воно не збільшиться. Держава, казна пуста. І вище тієї цифри, які ми сьогодні маємо, а це 615 мільйонів гривень на рік для охорони здоров'я області,
Більше нам ніхто нічого не дасть. Не варто розраховувати, так? Тому нам потрібно працювати над альтернативними джерелами фінансування охорони здоров'я. Да? З одної сторони оптимізувати, з іншої сторони альтернативу. А що це таке? Це платні послуги. Ми сьогодні повинні чітко розібратися, що в наших закладах безкоштовно для хворого, Так. а що за гроші. Не можуть сьогодні в закладах охорони здоров'я ходити тіньові гроші, які незрозуміло звідки беруться, куди даються, які не оподатковуються, і взагалі по великому рахунку вони за межею закону. Тому платні послуги повинні бути чітко розроблені, узаконені, скалькульовані і повинні платитися. З цих коштів повинні утримуватися і штати, з цих коштів повинні платитися податок. Це перше. Платні послуги. У всіх закладах повинні бути благодійні фонди. У нас в області також є і люди, є юридичні особи, які Благодійники маєте на увазі, так? Приватні особи. які хочуть передати, допомогти охороні здоров'я. Для того, щоб вони не просто так передавалися, вони повинні переходити через благодійні фонди. Чому? Бо ті кошти, які будуть йти через благодійні фонди, це кошти, які контролюються. Третє. Нам потрібно згадати про лікарняні каси. Лікарняні каси в наших закладів, вони декілька років тому запрацювали, а потім якось ми відійшли від цього питання. Ми повинні повернутися до цього питання, ініціювати, починаючи з бюджетної сфери. І четверте. Ми повинні активізувати роботу по добровільному медичному страхуванню. Це як перший крок до обов'язкового медичного страхування. Ми повинні пропагувати страхування. Без цього, зрозуміло, весь світ іде шляхом страхування, а оскільки нема закону про обов'язкове медичне страхування, ми повинні плотно зайнятися добровільним медичним страхуванням. Шукати серйозні компанії, можливо, створювати наші обласні компанії, а не загальноукраїнські, регіональні, так? Я думаю, що нам потрібні регіональні, для того, щоб ми мали свої кошти, мали кошти в області і змогли за наших пацієнтів заплатити і в центральних, а можливо і на лікування за кордоном. Добре, питання про те, чи можливо залучити в лікарню, так, в медичний заклад гроші бізнесу. Великого не знаю, чи можна казати про Закарпаття, гроші бізнесу. Можна залучати? Є таке, є якісь, передбачають перспективі? Можна, я вам скажу, на Тернопільській області у нас таке є, правда? У нас є і апарати КТ, і магнітоядерний резонанс, і в нас лабораторії є. Так що певний бізнес в медицині крутиться, але зрозуміло, розумієте, бізнес в галузі охорони здоров'я – це є не зовсім ліквідний бізнес. І це той бізнес, який не зразу прибуток не приносить. Це не аптечний бізнес. Зрозуміло. Ще одне питання. Що таке платні послуги? У цьому блоці, як ми обговорюємо, так, платні послуги, що буде входити, про що ви говорите? Дивіться, я вам на прикладі... Це УЗД чи якісь, не знаю... Давайте я вам скажу, на прикладі Мукачівської центральної районної лікарні, вони, верстаючи кошторис на цей рік, вони вирішили, скажімо, медикаменти, взяти повністю на бюджет медикаментозне забезпечені хворі, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. Повністю. Людина, яка лягає в стаціонар, медикаменти не купує. Але разом з тим, в закладі працює 8 УЗІстів, лікарів ультразвукової діагностики. І було визначено, один лікар ультразвукової діагностики працює безкоштовно для пільгової групи населення і для тих, хто знаходиться в стаціонарі. Всі інші, оскільки всі ми добре знаємо, і так люди приходять. Наплив великий, так. Правда? Тому всі інші 7 спеціалістів на 7 апаратах працюють як платні послуги. Людина приходить, офіційно платить в касу і одержує послуги. Що показала така практика? Доцільність, доречність, вона у позитиві? По-перше, це все прозоро. Все прозоро. Ми сьогодні, зрозуміло, що медицина недофінансована. І ми на регіональному рівні повинні визначити, а що в нас буде гарантований рівень надання медичної послуги. Це швидка медична допомога, це соціальні хвороби, це педіатрія, інфекційні хвороби і так далі. Все інше, на превеликий жаль, ми повинні або доплачувати з тих резервів 4, які я вам назвав, так, або за рахунок фізичних осіб.
Телефон студії 616191. Телефонуйте, ставте свої запитання. Сьогодні говоримо про реформування медицини, про наступні кроки, про перспективу з начальником управління охорони здоров'я Закарпатської ОДА Василем Скрипом. Василь Васильович, отже, залізнична лікарня міста Ужгорода передана на баланс міста, так? Буде фінансуватися з бюджету міста Ужгорода. Але ж запропонують, напевно, бюджет наполовину менший, аніж залізнична лікарня мала в минулому. Та Як ні. такі ситуації бути? Ні, ну, по-перше, якщо спасибі вам за запитання. Але історична якась така нотка. Спасибі Так. вам за запитання. Ну, коли щось міняється, воно завжди страшно. Коли ти не знаєш, що буде завтра, завжди страшно. Як би не було погано сьогодні, але хай буде погано завтра, але хай воно буде, правда? Мова йде не лише за Ужгородську железнодорожну лікарню. Згідно закону України про бюджет на 2015 рік, 4 железнодорожні лікарні, які функціонують на теренах Закарпаття, перейшли в відання місцевої влади. Це Ужгородська железнодорожна лікарня, Сечопська, Мукачівська і Королівська. Железнодорожні ці 4 лікарні перейшли на баланс і на утримання місцевих громад, в тому числі і Ужгородська. Тому зараз вже є роз'яснення, спільний наказ міністра охорони здоров'я і міністра інфраструктури, де закладено механізм передачі цих закладів через місцеві сесії, їх фінансування і на протязі першого півріччя і передача всього майна. Будівельного майнового комплексу також передача місцевим владам. Що стосується фінансування. Фінансування дуже погано і дуже недостатньо. Воно є на рівні 2014 року. От яке було фінансування в цих лікарнях в 2014 році, рівно така сума перейшла на 2015 рік. Але це мізер. Це якщо говорити про Ужгородську железнодорожну лікарню, це трохи більше 6 мільйонів. А там працює 200 чоловік, а там більше 200 людей. Так, а що їм пропонує міський бюджет? Чи запропонує таку суму? Ну, їм вже запропонували. Так. Таку суму 6 мільйонів їм вже дали. Коли приймався бюджет міста Ужгорода, цю суму дали. Але це сума достатня на сьогодні для того, щоб, окрім заробітної плати, проплатити хоча б енергоносії. Це приблизно максимум перше півріччя, а реально до травня місяця. На майбутнє що буде робити лікарня? Як будуть діяти? І Тому... чи раді були міська рада, власне, такому подарунку? Думаю, що ні. Дивіться, ви мешканець Ужгорода, я також. Частина наших глядачів також. І ми чітко розуміємо, ми знаємо, в якому стані центральна міська клінічна лікарня. Правда? Ми знаємо, що це лікарня, де працюють гарні фахівці, де є потужний ліжковий фонд, але медикаментів там обмаль, харчування слабеньке, матеріально-технічна база, ремонти, то все не робиться. І окрім цього закладу є ще родильний заклад і є міська дитяча лікарня. Правда? І центр первинної медико-санітарної допомоги. 4-й заклад, і тепер на місто, на бюджет ще 5-й заклад, железнодорожна лікарня. Тому сьогодні, по-перше, не треба панікувати. Я зробив обхід у цій лікарні, я побачив, лікарня дуже гарна, там працюють гарні фахівці. Залізнична маєте на увазі, так. Я був 2 тижні тому назад для того, щоб побачити базу, я там був лише в студентські роки. І навіть мій візит туди теж переполох. А що буде? Кожен за себе боїться. Людський фактор, це однозначно, що Я закономірно. розумію, і всіх розумію, ми повинні розібратися, що там повинно бути. По-перше, я про це говорив і головному лікарю. Це моя думка. Я планую на слідуючому тижні, ми вивчаємо це питання по всіх железнодорожних лікарнях, ми плануємо провести нараду, на якій будуть присутні головні лікарі з головами профспілкових комітетів, будуть присутні органи влади, на території яких перейшли ці заклади, будуть присутні фахівці управління охорони здоров'я із залученням фінансового управління. Я доповім і керівництву обласної державної адміністрації, ми повинні разом вирішити цю непросту проблему. Для мене очевидно, що ми повинні зберегти в цих закладах, в тому числі Ужгородські, специфічні функції, які надають ці заклади. Які це специфічні функції? Це медогляд при прийомі на роботу железнодорожників, це проведення диспансеризації железнодорожників, це проведення періодичних оглядів, це проведення передрейсових оглядів, що дуже важливо, і не тільки на території Ужгорода, а й по магістралях. Кафедральна сфера збережеться? Зараз до цього я йду. Оце ми повинні зберегти. Найважче питання, а що робити із стаціонаром? Там є 4 стаціонарні відділення. Зрозуміло, що по великому рахунку цей стаціонар місту Ужгороду в принципі не потрібен. Якщо я не прав, фахівці мене поправлять.
Тому ми повинні подумати, як трансформувати цю лікарню і зберегти колектив. Що стосується кафедр, я знаю цю проблему, і до мене звернулися кафедральні працівники, які працюють на цій базі. Я можу завірити цих працівників і успокоїти їх. Проблеми в них не виникнуть. Оскільки це не лише проблема самих кафедр, а на цих кафедрах навчаються дуже багато студентів, більше 600 студентів це із медичного факультету і дуже багато слухачів і студентів інституту післядипломної освіти. Була навіть ідея створення на базі железнодорожньої лікарні університетської клініки. Я готовий підкласти своє плече. Але хотілося б, щоб від говорільні, від риторичних речей ми перейшли до конкретних справ і подумали, як трансформувати ці наші заклади для того, щоб покращити медичну допомогу нашому населенню і якомога менше, щоб постраждали колективи, які сьогодні працюють. А краще, щоб вони взагалі не постраждали. Телефон студії 616191. Телефонуйте, ставте свої запитання. Кажуть нам, що маємо телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора. Зверніться і поставте питання. Прошу. Добрий вечір. Значить, дзвонимо з Нижньої Солотвини, Ужгородський район. У нас проблема вже десь років 5. У населеному пункті нема фельдшера. Якщо появляється, то появляється на місяць, на 2 і всього. А потім обратно 2-3 роки нема. Ми вже зверталися і до районних, і до обласних раніше начальства. Чому так у вас виходить все, пан Василь говорять, що гроші не є то. От у вас така система, що у нас в районі є Середнянська больниця, Ужгородські больниці, якими Ужгородський район пользується. І тут же в селах держите такі, як будто стаціонару амбулаторії, де працює от у Руських Комарівцях 8 чоловік, 3 із Нижнього Солотвина працюють, 3 врачі, врачка з Нижнього Солотвина. Вона приймає лише 1 раз у Солотвині в п'ятницю і то лише дітей. Чому не зробити так, щоб докторка, сімейний лікар приймав хоча б 3 у тиждень? Добре, Виходить, що 8 чоловік сидить без тіла там. Я вважаю циган, бо цигани там ходять много. А село вже стільки років то. Останній раз ми письменно обращалися. Вчора я був у здравоотделі в районному у 12-му році. І ніякої допомоги нема. Такі банди, як фельдшерські, то ті стаціонару, треба розганяти. Добре. Розумієте? Ми зрозуміли суть запитання. Василь Васильович, ви зрозуміли. Так, що таке в Нижнє Солотвино? Немає фельдшера, лікаря? Я вас почув. Так. Що стосується підготовки розподілу до вас фельдшера, це не є проблема. Я це питання вирішу на розподілі в одному із медичних коледжів. У нас є 3, які готують фельдшерів. У нас тепер призначений новий начальник відділу охорони здоров'я Ужгородської райдержадміністрації. І це буде перше її завдання – розібратися із цією дільницею, яка обслуговує Нижнє Солотвино. Не лише фельдшера, а дільничного лікаря, так? Ми йшлося? Ні, я дам вказівку начальнику відділу охорони здоров'я, яка повинна розібратися. Що належить, так? З дільниці. Там є сімейний лікар, і це село входить у зону обслуговування сімейного лікаря. Тому я розберуся з цим. Спасибі за запитання. 616191, телефонуйте, ставте свої запитання. Говоримо про реформи в медицині, загалом і в Закарпатті, зокрема. Якщо маємо телефонний дзвінок, прошу, включіть. Алло? Алло, доброго вечора, слухаємо вас. Зірвався телефонний дзвінок, маємо не так багато часу, 15-20 хвилин, тож будьте активні, телефонуйте. Василь Васильович, отже, переселенці з Закарпаття, в Закарпатті, так, тема потужна, дуже важка, так, по всій Україні багато переселенців. Як стан справ у нас, чи забезпечені вони належною медичною допомогою? На Закарпатті зараз більше 3400 переселенців. Всі переселенці взяті на облік у закладах охорони здоров'я. Ми розібрали по патологіях, я вибачаюся за по патологіях. Ми знаємо, скільки з переселенців хворіють на цукровий діабет, ми знаємо, скільки з переселенців хворіють на туберкульоз, мають ВІЛ-СНІД і так далі. І ми взяті на контролі, взяті на диспансерний аналіз, забезпечені медикаментами. Міністерство охорони здоров'я попросило у нас розрахунки
щоб на додаткове фінансування, ми сьогодні вже підрахували на додаткові витрати і направили цю інформацію в Міністерство охорони здоров'я. Але ще до додаткових коштів, до яких розпоряджень з Міністерства охорони здоров'я, ми вже цим контингентом займаємося. Наступне питання про військовослужбовців, лікування, реабілітація тих, хто побував в зоні АТО. Що з ними? Чи можуть вони лікуватися в загальних закладах медицини, так, в загальній мережі медичної області? І чи не буде якихось виникати питання там, з оформленням документації, що вони справді лікувалися, були в зоні АТО? Бо кажуть, що повинні лише у військових госпіталях, так? Вони лікувалися? Це не просте запитання. Ми на сьогодні прекрасно розуміємо, що ми вже маємо обслуговуємо учасників АТО, а в майбутньому, я так надіюся, через декілька тижнів їх буде ще значно більше в зв'язку з тим, що 128 бригада, як ви знаєте, наша вийшла. Частково вийшла, так, практично всі вийшли, є там певні втрати, вони всі повернуться до нас додому, і ми потрібно їм буде надати допомогу, оздоровлення, обстеження і таке все інше. Ми готуємося, робимо резерв ліжкового фонду, резерв медикаментів, ми будемо готові. Єдине, що ми у наших цивільних органах охорони здоров'я можемо обслуговувати тільки по направленню відомчої медицини, тільки по направленню з військового шпиталя, по направленню військової роти, яка є в місті Ужгороді, або по направленню командира тої чи іншої частини. У нас є два додзвонювачі. Давайте включаємо перший дзвінок. Алло, доброго вечора. Слухаємо вас. Прошу. Алло, доброго вечора. Просимо перемкнути на другий канал. Алло, доброго вечора, слухаємо вас. Продовжуємо. Отже, аналіз роботи за минулий рік. Чи досягнуто тих планів, що були позаминулого року, так, що виконано? Чи вже частково, чи повністю проаналізовано 2014 рік? Ми детально і глибоко аналізуємо результати роботи галузі охорони здоров'я Закарпатської області за минулий рік. Це потрібно для того, щоб підвести знову ж таки риску і подивитися, що в нас недобре. І 25 лютого, як я вже казав, я вже анонсував, у середу ми зберемося на колегію, де будуть присутні всі представники закладів, всіх районів, і, можливо, і представники органів влади обласної і районів, і ми запросили представника Міністерства охорони здоров'я. Є, звичайно, у нас здобутки. В основному можна говорити про стабілізацію основних показників в галузі охорони здоров'я. Це у нас незначно збільшилася народжуваність. У нас досить помітно зменшилася смертність. Отже, і сам показник природнього приросту у нас також збільшився. Відрадно є те, що у нас на протязі року зменшилася малюкова смертність. Показник малюкової смертності за 2014 рік 8,88 проміле. Тобто на кожні 1000 народжених більше 8 тисяч у нас помирали. Це, в принципі, гарний, це європейський показник. Так, один з найкращих за 10 років, так я розумію. Так, це один із гарних показників. Разом з тим, зрозуміло, є в нас і певні недоліки. Мене турбує, що за останній рік у нас величезні проблеми в імунопрофілактиці, зрозуміло з чим, оскільки не було матеріалів для щеплення. У нас ніколи не було такого низького показника. У нас погіршився показник раннього виявлення туберкульозу. У нас погіршився показник дорічної летальності взятих хворих онкологічних на облік. Так що є над чим працювати. І оці всі основні два показники по онкології і по туберкульозу, я вважаю, що ми повинні їх змінити тільки зміною і покращенням надання медичної допомоги на первинній ланці. В основному 80% всіх медичних проблем вирішуються саме в селі, саме на рівні первинної медико-санітарної ланки, в центрах первинної медико-санітарної ланки. Якось не до цього було, напевно, за 2014 рік, так важкий рік видався для всієї України, для важкий був всієї рік, і ми переконалися, що якби ми не розвивали заклади 3-го рівня, 2-го, за рахунок цих закладів ми не зможемо змінити ситуацію, якщо на первинній ланці ми не будемо працювати досконало. Давайте послухаємо глядачів. Алло, доброго вечора, слухаємо вас. Прошу, вімкніть першу лінію. Алло, доброго вечора. Якщо у нас є другий дозвонювач, прошу. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Пані дозвонювачка, прошу. Добрий вечір. Я би хотіла виразити свою думку. Я жителька міста Ужгорода і залізнична пенсіонерка. Про залізничну лікарню міста Ужгорода. Вибачте, але там такий хороший колектив, вже дуже досвідчений і непогані умови. Як це можна сказати, що в такий час, в якому зараз Україна знаходиться,
коли до нас прибувають люди, коли люди хворіють, тому що стрес страшний, і говорити, що така лікарня не потрібна, то ви мені вибачте, коли людина приходить, частіше всього, якщо треба класти, дуже рідко, що можна зразу попасти на ліжко в лікарню. Треба чекати, тому що нема місця. І говорити, що лікарня не потрібна, то ви мені вибачте, то треба це дуже добре подумати. Найпростіше все закривати. І десь сказати, що там фінансування нема. Краще в такий час людям треба більше допомагати і думати. Добре, вдячні вам за зауваження. Прошу, Василь Васильович, маєте коментар? з цього приводу? Ні, спасибо за вашу думку. Я думаю, що ви мене неправильно порозуміли. Мова не йде про закриття. Справа в тому, що факт стався. Железнодорожні лікарні, які фінансувалися і були на балансі Міністерства інфраструктури, вже нема. Їх передали на місцеві бюджети. І ми повинні вишукати ці кошти для того, щоб зберегти цей заклад. Тому, можливо, він повинен трансформуватися в якусь іншу структуру, яка сьогодні дуже необхідна місту і області. Ось про це я говорив. Що нам потрібно у такому виді, як сьогодні зараз є железнодорожна лікарня, адже хіба ви не знаєте, що напроти декількох останніх років железнодорожна лікарня бідує. І вона просто виходить, фінансується за рахунок добровільного, так званого добровільного медичного страхування. Всі працівники желізної дороги були добровільно в плановому адміністративному порядку застраховані у страхової компанії «Нефтегазстрах». І сьогодні це йде. І я не проти, якщо цей варіант... Стаціонар, Василь Васильович, збережеться чи ні? Йшлося майже про це. Стаціонар збережеться, але я не переконаний, що в такому виді, як він є сьогодні. Добре. Якщо я скажу вам, що я в цьому переконаний, в кінці то кінців, це залежить не від мене. Я начальник обласного управління, я можу дати методичні рекомендації місту. Я нічого своїм наказом, своїм рішенням, я нічого змінити не можу. Однак я людина, яка повинна дбати за медичну допомогу в області, я повинен надати свої рекомендації. Я обов'язково пораджуся з усіма сторонами, з усіма представниками, в тому числі з колективом. І ми зробимо так, як я сказав. Спасибі. На зв'язку маємо ще телеглядача. Місто Хустило, доброго вечора, слухаємо. Будьте добрі, скажіть, коли буде в Хусті кабінет гемодіаліза? Добре, Дякую. вдячні вам за запитання. Значить, сателітне відділення гемодіалізу в Хусті, воно, в принципі, відкрите, однак сьогодні по технічним причинам воно не працює. Там є цілий комплекс технічних проблем, які є в стадії вирішення, і я знаю про цю проблему. Я думаю, що ми це вирішимо. Там проблема, розумієте, є штучні нирки, є серйозний контингент, є, в принципі, спеціалісти, але в Хусті є проблеми з водою, з очисткою води. А основним елементом при гемодіалізі це є велика кількість якісної води. Якщо цього елементу немає, то проводити гемодіаліз небезпечно. Ми це вирішуємо. І я вважаю, що в першому півріччі ми це вирішимо. Приймаємо наступний дзвінок. Алло, доброго вечора, слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Добрий. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, Василь Васильович, в сусідніх країнах у нас, в Венгрії, Чехії, формуються центри для оказання адекватної, хорошої допомоги. Як ви на це дивитеся? Я позитивно. Я дивлюся на це позитивно. Я взагалі вважаю, що кількість центрів у нас повинно збільшуватися. Скажімо, травматологічний центр, ендокринологічний центр. Але створення центрів надання медичної допомоги, в тому числі створення спеціалізованих центрів, не повинно тягнути за собою збільшення адміністративних кадрів. Вони повинні лягати на структуру обласної клінічної лікарні, центру нейрохірургії, інших обласних закладів або районних. Центр створювати потрібно. Але під дахом нині діючих адміністративних структур лікувальних закладів. Ну, давайте ще трошки по наших питаннях. Залишається 5-7 хвилин. Якщо маєте, шановні глядачі, ще якісь запитання, 616191. Сьогодні говоримо про реформу в медицині, зокрема в Закарпатті. Василь Скрип, начальник управління охорони здоров'я, сьогодні нашим гостем. Василь Васильович, отже, після того, як ви заступили на цей пост, так, на цю посаду, ви говорили про медичні ради, так? Вони є, вони існують? Так, звичайно. Яка їхня функція? Що вони виконують? Що вони вирішують? Хочу вам сказати, після того, як я заступив на свою посаду, я анонсував на перші 3 місяці своєї роботи питання, які будуть розглядатися на медичних радах і на колегіях в управлінні охорони здоров'я.
Всю програму ми виконали. Всі ці питання. Медичні ради – це колегіальний орган, де заслуховуються найбільш актуальні і болючі питання охорони здоров'я області, аналізується ситуація і вироблюються стратегічні напрями розвитку охорони здоров'я. Повторюю, це колегіальний орган, і дуже часто після прийняття рішення на медичній раді чи колегії, для того, щоб воно вступило в законну силу, це рішення, я видаю наказ по управлінню охорони здоров'я. От останнім часом засідали так медичні ради? Так, звичайно. Маєте Одне із питань це було саме питання гемодіалізу, розвиток цієї служби, оскільки це дуже затратна служба, ми це розглядали. Питання цукрового діабету, питання трансплантології, питання швидкої медичної допомоги, яка потребує великого удосконалення, і багато інших питань. Продовжуємо. Просимо включити наступного дозвонювача. Доброго вечора. Слухаємо вас. Добрий вечір. Часу обмаль. Просимо. Алло. Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір. Хотілося б запитати пана Василя, а в Ужгородському районі. Добрий вечір. Добрий вечір. Хотілося б запитати, а в Ужгородському районі говорили, що призначений новий начальник відділу охорони здоров'я. Хотілося б почути його прізвище. Добре, дякую за питання, прошу. Я дуже вибачаюся, але я не назву прізвище, оскільки я не пам'ятаю. Це завідуючий, це головний лікар амбулаторії загальної практики сімейної медицини, по-моєму, в Розовці. Добре, знаю, що Раніше вона працювала на цій посаді, а зараз вона призначена на посаду начальника управління. Я дуже начальника відділу, я вибачаюся, дійсно не пам'ятаю прізвище. Маємо ще одного дозволювача. Я думав, пропонував би зайти на сайт. Так. Знайти на сайт Закарпатської ООС, мається на увазі, так? На сайт Ужгородської райдержадміністрації, ви там побачите. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо. Прошу питання. Алло, Прошу. добрий вечір. Добрий вечір. В темпі, якщо можна. До вас звертається громада із Виноградівщини, село Виряці, село Горбки. Просимо. Починаючи з 2011 року, наша сільська рада виділяє кошти на утримання амбулаторії в селі Виряча, а також на ФАП у селі Горбка. У 2011 році ми виділили 100 тисяч на медицину, потім 50, 30. Но наша амбулаторія, на превеликий жаль, знаходиться без опалення. Із районної лікарні нам не дають ні на медикаменти, ми стараємося за наші кошти отримувати і ФАП, і амбулаторію, постачаємо кошти на медикаменти і на бензин, а районна лікарня не може придбати один котел газовий, щоб зробити пряме опалення в себе на амбулаторії. Тут дуже велике у нас болюче питання. Я вас прошу, Василь Васильович, зверніть на це увагу. Чому воно так? Ми свої кошти сільської ради перераховуємо на утримання, утримуємо і швидка машина медична, щоб було забезпечена бензином і медикаментами. А районна лікарня не може придбати один котел, щоб забезпечити опалюванням амбулаторії у селі Виряча. Пане глядачу, ми дуже вдячні вам за запитання. Спасибі. Просимо. Можна Василь Васильович, прошу. що я скажу? Районна лікарня до цього не має ніякого відношення, оскільки фінансування йде з відділу охорони здоров'я Виноградівської РДА. Але, шановний земляче, я вас просто попрошу письмово звернутися до мене з цих питань. Зараз йде розподіл залишків на капітальні видатки, які повинні бути затверджені, я думаю, 5 березня на сесії обласної ради. І цілком можливо, що ваші проблеми ми могли б включити на розгляд сесії обласної ради. Для цього потрібно звернення на моє ім'я і повинно бути кошторис на ті роботи, які ви хочете зробити. Якщо міняти, там, скажімо, якісь робити роботу в котельні, обов'язково кошторис і звернення на моє ім'я. Василь Васильович, обриваються телефонні лінії з того приводу, що ви у нас сьогодні в студії. Напевно, дуже багато виникає у глядачів питань, тож сподіваємося на зустріч в майбутньому з вами. Да, будь ласка. Я вважаю, Гарно. що така велика активність, це говорить про те, що не все в порядку у нас в галузі, і практично охорона здоров'я турбує всіх, бо всі мають і в радості, і в горі причетні до цієї роботи. Я вам дуже вдячна за цю розмову. Спасибі. Дякую гарно. Спасибі. Здоров'я всім. Нашим глядачам кажу таке, що ми за тиждень вже зустрінемося в цій студії, тож до побачення і нехай щастить.
Уж таксі.